9 березня 2020 року у будівлі, яку ви бачите за моєю спиною, почнеться чи не найрезонансніший судовий процес. Саме тут слухатимуть справу MH17. Про існування судового комплексу «Схіпхол» я дізналася лише минулого року. Це приміщення з посиленими заходами безпеки. Тут також є спеціальне приміщення, де можуть утримувати підсудних. Будівля суду знаходиться просто біля аеропорту «Схіпхол», звідки 17 липня 2014 року вилетів пасажирський літак рейсу MH17. У судовому комплексі «Схіпхол» для журналістів провели прес-конференцію. Зйомка була заборонена. Вже після прес-конференції журналістам показали саму залу, де відбуватиметься розгляд справи MH17. Зала досить маленька, тож вона не зможе вмістити усіх бажаючих бути присутніми безпосередньо на процесі. Тож журналістам, які хочуть бути у цій залі, вони мають написати спеціального листа до суду. Усі ж інші мають подати акредитацію за 3 місяці. І вони зможуть знаходитися у прес-центрі, який розрахований на 500 людей. Справу розглядатимуть 3 суддів. Також призначено 2 резервних суддів, щоб у разі потреби вони могли замінити когось з основних. У червні міжнародна спільна слідча група назвала 4 підозрюваних. Те, що причетні до трагедії MH17 будуть у залі суду, є мало ймовірним. Слідство визначило коло осіб, причетних до трагедії. Була проведена велика робота зі свідками, у тому числі і зі свідками з Росії.